буде вирішуватись? Ну, на даний час ведуться перемовини з власником даного приміщення. І він пішов нам на зустріч, і найближчим часом ми побачимо гарно відреставрований фасад цієї будівлі. Адже, як ми бачимо, після зняття величезних вивісок залишаються фасади в надзвичайно жахливому стані. А це невигідно ні самому підприємцю, ні городянам міста. Процес іде досить повільно, але більшість вивісок, які дуже захаращували центральну частину міста, було вже знято. До прикладу, на вулиці Корзу залишили ще з десяток вивісок, які потрібно було демонтувати. І це ще раз підтвердить, що рішення міської ради діють не тільки на папері.